14 лютого на календарі. Це новини на Інтері. Говоримо про найголовніші події станом на 7 ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Одного українського бійця поранено внаслідок ворожого обстрілу на сході країни. Минулої доби противник 6 разів відкривав вогонь по позиціях ЗСУ. Із протитанкових ракетних комплексів, станкових гранатометів та стрілецької зброї бойовики атакували наші опорники в районах Авдіївки, Павлополя, Кримського та Новолуганського. А неподалік Водяного ворог застосував заборонені мінськими домовленостями міномети 120-го калібру. Кабмін повернув Уляну Супрун на роботу. Уряд дозволив виконувачці обов'язків міністра охорони здоров'я і далі ухвалювати рішення, крім тих, які вимагають виняткових повноважень. Ця постанова дозволяє затвердити розподіл вакцин і препаратів у регіони, направити на закордонне лікування українців, продовжити процес будівництва дитячої лікарні «Охматдит», а також закуповувати обладнання. Раніше повідомлялося, що Кабмін вирішив звернутися зі скаргою до Вищої ради правосуддя щодо судді Сергія Каракашяна, який 5 лютого ухвалив рішення про заборону Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я України. Рішення досі немає. Засідання забрання запобіжного заходу Владиславу Мангеру знову відклали. У судді виникли підозри, ніби прокуратура не подала неоригінальний пакет документів без відповідних печаток і підписів. Слухання має продовжитися сьогодні о 10:30. Як відомо, голову Херсонської облради підозрюють в організації вбивства активістки Катерини Гандзюк. Сьогодні буде третій день, як шановнику обирають запобіжний захід. Учора засідання тривало до півночі. Засідання щодо обрання Мангеру запобіжного заходу розпочалося із годинним запізненням. Клопотання, заявила прокуратура, просили слухати справу у закритому режимі, аби дослідити записи допиту очільника Херсонської обласної ради. Сторона захисту наполягала на проведенні відкритого процесу. Адвокати підозрюваного вкотре заявили, чиновник не причетний до вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк. Та просили суд вилучити із матеріалів справи документи, зокрема роздруківки постів із сторінки Катерини Гандзюк у Фейсбуці, які начебто вказують на причетність Мангера до вбивства. Скріншоти з Фейсбуку, з яких навіть не зрозуміло, з якого Фейсбуку, необхідно вилучити з матеріалів справи. Сторона обвинувачення стверджує, що Мангер замовив Гандзюк через публікації в Фейсбуці, які, до речі, якщо вчинити ті дії, які вказані слідством, то неможливо відкрити ту сторінку, на яку вони посилаються. У прокуратурі наполягають на достатній кількості доказів, які свідчать про можливу причетність Мангера до організації вбивства активістки. Сторона обвинувачення вважає, підозрюваний може впливати на хід слідства. До того ж, Владислав Мангер, за даними прокурорів, має своє житло у Австрії і може втекти за кордон. Тож прокуратура просить суд взяти чиновника під варту. Застосування більш м'яких запобіжних заходів. Сторона обвинувачення вважає, що це недостатньо для запобігання вказаним ризикам. Враховуючи вказане, прошу подане стороною обвинувачення клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Мангера Владислава Миколайовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у межах строку досудового розслідування, тобто до 3 березня 2019 року, без визначення розміру застави. У суді сторона захисту заявила близько 10 клопотань. Адвокати навіть наполягали на проходженні під захисним поліграфу. У прокуратурі виступили проти. Цю позицію підтримав і суд. Адже на стадії обрання запобіжного заходу проходження на поліграфі законом не передбачено. Зрештою, слово узяв підозрюваний. Він виступив із заявою, який звинуватив генерала СБУ Даниїла Доценка в організації вбивства Катерини Гандзюк. Чи мені відомо про те, що Катерина тісно співпрацювала з Службою безпеки України та знаходилась у прямому підпорядкуванні генерала СБУ Данила Доценка. Я вважаю, що Данило Доценко організував напад на Катерину Гандзюк з метою дискредитації органів поліції. Але після того, і на що в нас є незаперечні докази, але після того, як результатом нападу стали дуже тяжкі наслідки, відбулось фізичне знищення Катерини. Заяву про причетність свого співробітника в СБУ вже спростували і назвали наклепом з метою передачі справи в інший правоохоронний орган. Даніл Снісер, Андрій Ярковий, телеканал Інтер.
Із 1 березня в Україні розпочнеться індексація пенсії. Про це заявив Володимир Гройсман під час щорічного звіту роботи Кабміну. Прем'єр нагадав, торік середня пенсія зросла в 1,5 рази і на сьогодні становить 2645 гривень. Окремо держава збільшила виплати військовим пенсіонерам майже на 800 гривень. Тепер індексація пенсії в Україні відбуватиметься автоматично, наголосив очільник уряду. Ми провели перерахунок військовим пенсіонерам в минулому році на 1500, і в цьому році ще на 760 середньому, на 760 гривень. Ми зараз думаємо, шукаємо варіанти, яким чином це питання вирішити. Хочу нагадати, що ми 1 березня будемо робити повний перерахунок пенсій для всіх пенсіонерів. Я думаю, що для нас, для всіх, це є величезним викликом, яким чином пришвидшити оці збалансованість самої пенсійної системи. На Хрещатику сталася масова бійка українських та німецьких ультрас, а саме між шанувальниками «Динамо Київ» та «Айнтрахту». За словами очевидців, німців було майже 70 осіб, а киян – близько 40. Вболівальники німецької команди, вочевидь, перебували в Києві проїздом і тепер вирушать до Харкова. Там їхня команда зіграє перший матч в рамках 1/16 фіналу Ліги Європи проти «Шахтаря». В Ірані смертник напав на автобус з військовими. Загинуло понад 40 людей, ще близько 20 поранені. Це сталося на кордоні з Пакистаном. Терорист підірвав автомобіль з вибухівкою біля транспорту, в якому їхали мирні жителі та бійці-спецпризначенці. Відповідальність за теракт взяло на себе сунітське угруповання «Джейш-аль-Адель». У Сполучених Штатах сьогодні згадують жертв кривавої бійні в школі Паркленда. Рівно рік тому 19-річний хлопець зайшов до приміщення і розстріляв учнів та викладачів з напівавтоматичної гвинтівки. Тоді загинуло 17 людей, ще 15 зазнали поранень. Зброю стрілець легально придбав у крамниці. За кількістю жертв ця трагедія перевершила всі аналогічні злочини. Після цього в США здійнялася потужна кампанія щодо посилення правил придбання зброї. Проте американська влада не пішла на поступки. Щодня ми втрачаємо багато дітей, матерів, братів, сестер, батьків. І це великий сором, що наша влада не зробила нічого, взагалі нічого, щоб цьому зарадити. Знаєте, з нас досить. Наш рух проти зброї має на меті показати американцям, чого ми прагнемо. Адже вони, певно, ніколи не переживали такого жаху, як ми. Сьогодні увечері на Співочому полі столиці стартує фестиваль китайських ліхтариків. Ця виставка з Піднебесної обмандрувала 40 країн світу, а цьогоріч уперше завітала до України. Як монтували інсталяції, бачила Юлія Касян. Будинок із печива, сади фламінго, екзотичні квіти та пави, карета для попелюшки. Гігантські інсталяції з китайських ліхтарів об'єднали в 30 тематичних зон. У кожній зо 20 різноманітних фігур. Більшість з них – герої стародавніх казок та легенд Піднебесної. В основному ми беремо традиційні фігури для нашої культури, такі як дракон, або як та, що за моєю спиною. Це традиційна китайська колісниця, але іноді ми використовуємо фігури з західної культури. На організацію виставки майстрів надихнуло свято ліхтарів. Його в Китаї проводять вже понад два тисячоліття. Кожна людина, що виходить на вулицю, запалює ліхтарик. Це означає, що вже відбувся весняний фестиваль. Ідея цього свята належить самому народу. Китай має багато талановитих майстрів, які можуть виготовляти такі ліхтарі власноруч. Лише в моєму рідному місті цією справою займається аж 50 тисяч людей. Для створення інсталяцій організатори використали близько 15 тисяч лампочок і понад 2 кілометри шовку. Встановлювали конструкції понад місяць. Основні роботи виконували 6 китайських майстрів. Зараз ми будемо вмикати всі ліхтарики. Для того, аби під'єднати до струму всю скульптуру дракона, майстер повинен бути надзвичайно акуратним. Цей величезний дракон – головний персонаж виставки. Він 5 метрів заввишки та 45 завдовжки. Інсталяція не просто світиться, а практично оживає на очах. Аніматроніка – це теж зовсім нова технологія. Це за счет цього голова дракона двигається, шевелиться. І йде ще й пар. Це головна фігура не тільки виставки, а наверняка ще в цілому в Китаї. Це якби символ такого Китаю – дракон. Тому він тут. Китайські ліхтарики світитимуть у Києві до 31 березня, а потім поїдуть далі мандрувати світом. Юлія Касян, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер.
Сподіваюся, ми дещо осяяли ваш ранок. Гарного вам настрою і побачимося о 8:00.